На честь пам'ятної дати миколаївські скаути організували спеціальний квест. Школярі Заводського району мали продемонструвати свої фізичні вміння, кмітливість та знання історії свого регіону. Участь у змаганнях взяли близько сотні представників шкіл району. Квест організовували із урахуванням вмінь та знань школярів. Учасникам пояснили, що переможе не та команда, яка прийде на фініш першою, а та, що набере більше балів за підсумками двох турів. Это и спортивные пройти задания на скорость, на ловкость, и исторический момент на мышление, на знание истории своего города. И те дети, которые даже не знают, то мы будем давать им подсказки, и в ходе квеста они узнают историю нашего города. І таким чином команда втрачала дорогоцінний час. Доводилося прослуховувати цілу лекцію про історію звільнення міста у роки Другої світової війни. І лише потім повторно проходити опитування. Ефективність квесту відзначили і представники влади. Це любов до міста, це любов до нашої країни, це і здорова нація, умні, красиві діти. І я благодарен скаутам України, скаутам міста Миколаїв, що організовували такі мероприятия. Посмотрите, хороша погода, класні, красиві діти, і спортсмени, і преподаватели, і вчителі. Під час проходження завдань командам довелося долати багато перепон та показати все, що вони дізналися на уроках в школі. Орієнтування на місцевості, знання геометрії та навіть фізична підготовка – все стало у пригоді. Проте найбільшою проблемою було невміння слухати своїх однокласників. Все суетились и пытались делать все, как хотели, и выбирали самое обычное. А те, кто остались, им осталось все самое сложное. То есть все самое простое разобрали с самого начала. Было сложно, потому что все это пытались наперекосяк, кто захотел туда и полез, и никто не слушался командира. Довольно-таки сложное задание было, но все же с помощью командных усилий прошли. Під час підбиття підсумків квесту відбулося закриття міжнародного проєкту «Зелена планета». В його рамках гості з Німеччини допомагали миколаївським школярам в озелененій області. У дітей була можливість пообщатися з іноземцями, улучшити свої знання по англійському язику. Ми вияснили, що дуже багато людей в наших районах не имеют никакого опыта общения с иностранцами, они их никогда не видели, поэтому, когда дети вживую смогли их увидеть, то поняли, для чего им надо изучать английский язык. В рамках проекту скаути Німеччини допомагали висаджувати дерева по всій області, а найголовніше – знайомилися із звичаями та побутом. Die Unterkunft in den Gastfamilien ist für unsere Kinder. Принимали нас очень хорошо. Некоторые наши скауты уже второй раз у вас в Николаевской области. Летом мы уже принимали участие в одном из международных проектов совместно с вашими скаутами. Сделали выводы, что мы хотим к вам еще приехать. Es gefällt uns sehr gut. Einige von uns sind jetzt auch bereits zum zweiten Mal schon hier. Очень понравилась наша гостеприимность также у семей, что принимали с открытой душой и, конечно же, понравилась украинская кухня. На прощання миколаївські діти подарували представникам німецької делегації подарунки із побажаннями. Гості з Німеччини провели на території Миколаївської області цілий тиждень. Взяли участь у десятках акцій та побували на декількох екскурсіях. І вже цього літа очікують делегацію миколаївських скаутів у себе вдома. Денис Іванов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.